Учні перших четвертих класів одеських шкіл та дитсадки після переходу міста у червону зону працюватимуть у звичному режимі. Учні старших класів продовжують навчатися дистанційно. Про це кажуть у міському департаменті освіти. Зараз усі дитсадки відкриті, проте є групи на карантині. Є зачинені групи. 17 груп дошкільних навчальних закладів зараз перебувають в режимі карантину і не працюють. З них 3 через великий відсоток захворюваності на ГРВІ і 14 груп через захворювання вихователів або вихованців на ковід. Чиновниця каже, що серед батьків учнів перших-четвертих класів є ті, хто проти того, щоб водити дітей до школи, а є ті, хто не може залишити їх удома. Тому у департаменті вже розробили соломонове рішення. Ми на цьому тижні зобов'язуємось провести в кожній школі, в кожному класі початкової школи опитування батьків. Визначимо дітей, яким потрібно дистанційне навчання, можливо, вони ослаблені, можливо, ще продовжують хворіти. Сформуємо з них на кожній паралелі дистанційні класи у необхідній кількості. І наступного тижня у нас буде змішаний режим роботи. Також, за словами Олени Буйневич, до кінця цього тижня на сайті Департаменту освіти з'явиться весь річний цикл предметів у відеоуроках. Ними зможуть користуватися як одеські школи, так і колеги з усієї країни.